75 років НАТО, 32 держави та підтримка України на 99%. У Бельгії перший день зустрічі країн-членів Альянсу. Наша Альбіна Гриненко перебуває у відрядженні за кордоном. Альбіно, розкажи, що обговорюють у штаб-квартирі. Вітаю, Ніколь. Я продовжую працювати у штаб-квартирі НАТО. По обіді виступив генеральний секретар Єнс Столтенберг. Почав свою промову словами про те, що Альянс найбільш потужний та успішний в історії. І вже 75 років стоїть на захисті демократії. Генсек наголосив, що Європа зіштовхнулася з війною. Згадав останні атаки Кремля по мирних українцях та інфраструктурі. І про те, як Росія продовжує тиснути на лінію фронту. Підкреслив, що НАТО має довгостроково підтримувати Україну, продовжувати надавати нам зброю, боєприпаси та обладнання. І головне – без затримок, бо це впливає на хід війни. НАТО allies. Члени НАТО надають 99% усієї військової підтримки Україні. Отже, якщо робити ще більше в рамках Альянсу, наші зусилля будуть більш ефективні. Москва має зрозуміти, що не може досягти своїх цілей на полі бою. Єнс Столтенберг додав, що країни-члени Альянсу підтримують наші реформи, і це наближає Україну до НАТО. Україна стане членом НАТО. Запитання тільки коли, а не якщо. До штаб-квартири вже прибули 32 міністри закордонних справ. По приїзду висловили свою підтримку Україні. Прошу пряму мову. Наша остаточна позиція дуже чітка. Ми маємо довше, систематичніше підтримувати Україну. А вже на зустрічі учасники обговорили ситуацію на фронті, зокрема мобілізацію з боку Росії і нашу потребу у літальних апаратах. Також наголошу, що питання російсько-української війни чи не одне з нагальних. Міжнародні журналісти напряму або опосередковано запитують про підтримку нашої держави. Я стежитиму за розвитком подій. Нові подробиці розкажу вже завтра, 4 квітня, у день створення НАТО. Ніколь, тобі слово. Дякую, Альбіно. Це була наша кореспондентка Альбіна Гриненко зі штаб-квартири НАТО у Бельгії. Розповіла про зустріч країн-учасниць з нагоди Дня заснування Альянсу.